Місто, яке росіяни перетворили на руїни, щонайменше 70% прифронтового гуляйполя зруйновано. Такі дані наводять надзвичайники, які несуть службу в місті. Вони майже щодня виїжджають гасити пожежі, які виникають після обстрілів, допомагають рятувальники і місцевим жителям. І більше про життя на лінії вогню далі в матеріалі. Міномети, артилерія, РСЗВ, КАБи. Все, що в них є, все летить до нас в місто. З усієї цієї зброї росіяни щодня накривають вогнем прифронтове гуляйполе. Останнім часом обстріли стали сильнішими, розповідає рятувальник Владислав. Чоловік разом зі своїми колегами щоразу виїжджають на ліквідацію наслідків ударів. Від ворожих прильотів у місті десятки пожеж одночасно. Хати, надвірні споруди, суха трава, чагарники, очерет, все горить. Доходить до будівель, ми виїжджаємо, допомагаємо людям. Зараз дуже тяжко це все робити ще під обстрілами. Пожеж буває кожен день по-різному. Зараз такий час, що ще й вітер. Місяць тому вогонь знищив історичну споруду місцевого музею. Спалахнула після чергового обстрілу, Владислав згадує. Малим любив ходити сюди на екскурсії. Тепер від будівлі лише каркас. Місто нині зруйноване на 70%. Дуже тяжко. Дуже багато спогадів. Проїжджаєш, сльози навертаються на очах. Чимало людей втратили житло та виїхали з Гуляйполя. Ті, хто лишився, ховаються від російських атак у підвалах та у коридорах своїх будинків. Кажуть, за 2,5 роки не раз після прильотів доводилося відновлювати хати. Тріщини отакі в стінах, отак бери руку, закладай у стіну, криша розбита, окна вибиті, отак. І мені 72 роки. Ну що я можу вже построїти? А чого не їдете? Не хочете? А куди я поїду? Хто мене чекає, де? Попри обстріли та комунальні незручності, виїжджати готові не всі гуляйпільці. Вижити у прифронтовому місті допомагають волонтери, які передають гуманітарку. Хліб та воду доправляють рятувальники. Владислав саме наповнює діжку технічною водою. А пані Інна навпаки вирішила не наражати своє життя на небезпеку і евакуювалася з Гуляйполя. Нині вже облаштувалася в іншому населеному пункті подалі від вибухів. Каже, на переїзд наважилася ще весною 2022-го після чергової ворожої атаки. Тоді рвонула неподалік її дому. Знесло один гараж і ми її бус волонтерський розбили. Ми просто зібралися і виїхали. Ми понімали просто, що ну ми отсюда, ми живі, ми більше поможемо, чим ми там ляжемо. А страшно. Ну страшно, бо ти маєш дітей, і діти тобі колись сказали, що не забувай, що ти тепер залишилась одна в нас. Жінка працює у їдальні та продовжує свою волонтерську справу, яку почала ще 2014-го. Необхідними речами допомагає передовсім фронтовикам. Я вам скажу, чим потрібна допомога. Кожен має розуміти, що це і наша війна. Це не є війна солдата, який в окопі. Вони не мають того відчуття відчувати, ну, того почуття, да? То, що, ну, раз ти там, то гриби сам. Покинути розбиту хату в Гуляйполі довелося і рятувальнику Владиславу. Люди, з якими ми поспілкувалися, кажуть, бачити місто у руїнах боляче, але впевнені, під час війни опускати руки не можна. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».